Вітаю усіх глядачів каналу «Сім нот свята». Я Марина Полончак, і сьогодні, 15 червня, вітання полинуть на Одещину. Бо дорога дружина, прекрасна матуся Ребрій Валентина Анатоліївна сьогодні святкує свої прекрасні 55. Прийміть найтепліші слова вітань від люблячого чоловіка Василя. Вітають вас доньки Ольга та Оксана, також ваші любимі онуки Максим, Анюта, Олександр та зять Олександр. Наша мила, добра і найкраща у світі. Нехай минають роки, але вони не власні над тобою, бо ти, наша рідна, сяєш нам, як ясне сонечко, і даєш нам сили та натхнення. Ми усі щиро хочемо, щоби ти, наша дорогенька, залишалася такою ж молодою і прекрасною, відкритою душею і серцем. І щоби Господь дарував тобі завжди міцне здоров'я і безліч приводів для справжнього жіночого щастя. Просто знай, ми любимо тебе усім серцем і сьогодні хочемо по-особливому, щоб ти відчула, що носиш у житті найвище звання найкращої матусі на землі. Пройду.